від роду цього і повім. Премудрість. До Коринтян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття той, хто утверджує нас з вами у Христі, і хто помазав нас, то Бог, який поклав нас на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа, я ж призиваю Бога на мою душу, що я, щадячи вас, не прийшов більш у Коринт, не наче б ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте твердо. Я постановив не приходити до вас знову смутку. Хто мене розважить, як не той, що зазнає від мене смутку? Написав я, отже, щоб коли прийду, не мати смутку від тих, від кого мені належалася б радість. Бо я відносно вас певний, що моя радість, радість усіх вас, з великого богоря та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну.